Третє – музика об'єднує учнівську молодь у Бердичівському педагогічному коледжі. Для участі у регіональному фестивалі-конкурсі поспішають зареєструватись юні таланти віком від 13 до 18 років із багатьох сіл і міст Хмельницької, Вінницької, Житомирської областей. Загалом 166 осіб подали заявки на третій фестиваль-конкурс вокально-інструментальної творчості «Музика, що єднає молодь», каже куратор проекту, викладач Бердичівського педагогічного коледжу Ольга Яблонська, називаючи кількість учасників трьох головних номінацій – вокального, інструментального мистецтва та ансамблевого співу дуетів-квартетів. 10 номерів ансамблевого співу, дуети, тріо, а також 40 номерів вокального співу, сольного співу, академічний, естрадний і народний спів, а також інструментальне мистецтво, яке на сьогоднішній день охопило 28 номерів учасників більше. І в цьому році приїхало 11 музичних інструментів, майже як симфонічний оркестр. Скористались нагодою спробувати свої сили на рівні з учасниками мистецьких і музичних закладів із інших міст та областей. І кращі колективи та виконавці міського позашкілля, Бердичівської музичної та загальноосвітніх шкіл. Оцінювати усіх конкурсантів має професійне журі, до складу якого входять хормейстер, керівник театру, фольклорного ансамблю та представник Житомирського інституту післядипломної освіти. І ось народний хор педагогічного коледжу Полісся, керівник Василь Пуп, відкриває третій регіональний фестиваль-конкурс. Одними із перших готувались до виступів учні другої гімназії, ансамблів народної пісні «Щебетухи» та джазового співу «Старий рояль». Веде нас Поплавський В'ячеслав Леонідович, самий любимий вчитель. Займалися дуже довго, наполегливо. Готували, вчитель дуже переживає, але він знає, що ми молодці в нього, що ми справимось. Пісня про джаз, про те, як піднімати настрій джазовою піснею собі. Сподіваючись на чергову перемогу із піснею «Солдатська», лауреати «Червоної рути» ансамбль «Щебетухи», керівник Лариса Куліченко. Таким складом ми перше. В тому році ми зайняли гран-прі з вінцем своїм колективом. А так як в цьому році вже не можна, щоб гран-прі виступали переможці, то ми своїм меншим складом, нас всього 5 сьогодні, і ми теж надіємось на перемогу. Ми плануємо виграти, перемогти. А ці гарно вбрані дівчатка із ансамблю «Веснянка» трішки засмучені, адже не знають, чи вдасться виступити. Їм по 12, а участь у конкурсі – із 13 літ. Мене звати Мельник Анастасія. Мене Шинкарук Вікторія. А мене Орденська Ліза. Ми не відповідаємо віковій категорії. Нам по 12, по 11. Та нас, на жаль, сьогодні не допускають до конкурсу. Керівник знає, що є вікові обмеження, але ми дозволили їм спробувати свої сили з справжніми дорослими конкурсантами і відчути, як це воно. Вмить настрій дівчат змінюється. У останню хвилину вони дізнаються, що виступатимуть. Батушком трясла, всім тепло принесла. Ой-ой-ой, да ой-ой-ой, всім тепло принесла. Втретє пробує свої сили у цьому конкурсі і колектив «Мальви» гуманітарної гімназії. Ми настроєні дуже сильно на перемогу, але побачимо, як буде. Сьогодні буде запекла боротьба, бо кількість учасників збільшилось, це одне, а друге, що підготовка, судячи з минулих років, дуже сильна. Учасники фестивалю дійсно вражали талановитим виконанням, а також жанровим і тематичним розмаїттям пісень. Там друзів багато, там мама і тато чекає, ти свого.
Фестиваль «Музика, що єднає молодь» дводенний. Гала-концерт і нагородження переможців заплановано на завтра. Головну сцену фестивалю прикрасять дві великі вежі, вежі дипломів. 24 диплома це отримують володарі першого, другого, третього ступені і 3 диплома гран-при.